Сьогодні Великдень – найбільше свято в році для всіх християн. І я переконаний, що багато людей закумили вікна до цього часу. Багато хто постив, не їв ковбасу, не пив горівку. Це дуже класно, насправді, це дуже правильні речі. Але, як на мене, це свято не про ковбасу і навіть не про Пасху. Це свято про перемогу. Перемогу життя над смертю. Найбільша цінність нашого Всесвіту – це життя. Сьогодні ми його святкуємо. Такий буремний час. Я впевнений, що так само, як всі християни чекають цілий рік цього свята, так само всі українці чекають нашого Великодня, нашої перемоги, нашого життя. І я вітаю нас всіх сьогодні з Великоднем християнським. Я бажаю нам всім нашого українського Великодня. Я бажаю нам всім сісти за одним столом, знайти точки порозуміння між собою, їсти ковбасу, випити горілку в мирній Україні, за мирним столом. Але щоб це сталося, нам треба всім до цього докластися. Тому з Великоднем всіх. Христос воскрес!